Ольга Бойко народилася в селі Денисів Козівської громади. У сім'ї було шестеро дітей. Розповідає, вчилася у сільській школі, закінчила 4 класи. Жінка пригадує, коли їй було 17 років, у селі розстрілювали євреїв. Старший той німець підніс руку, говорив, щоб стріляли. І тобі дрррр. І попадали, а хто не падав, то приходили німці, кидали живчом в яму ту. А потім загорнули, ми на другий день пішли, так ось так ще земля піднімала, відкуд живі люди рухалися чи щось. Це страшне було. Ольга Бойко розповідає, під час Другої світової війни у Денисові була лінія фронту. Стояв у нас фронт 3 місяці. Русських дуже багато вибили, німців. То у нас тут був такий купчинчий Денисів. І там кладка була, ту кладку розбили. І там хто кого забили, там складали на купу, на той місці. І через тих трупів ходили так, як через місць. А потім вже як по фронті, то ті трупи вивозили. У 21 рік Ольгу Бойко сім'єю хотіли вислати до Сибіру через те, що їх вважали куркулями. Жінка одружилася та втекла до Тернополя. Тут разом з чоловіком влаштувалась на роботу. Ольга каже, понад 15 років пропрацювала санітаркою у залізничній лікарні. Через те, що сім'я не мала грошей, Ольга стала донором крові. У мене була перша група резу мінус і давала кров людям. Навіть визивали мене з дому в лікарню, приходили і я давала кров. А це було таке, що я й робила, а не було крові, а людина вмирає. Ми взяли кров, вляли його, і він виздоровів, молодий хлоп. Подякував, правда, вони заплатили мені. У Тернополі Ольга разом з чоловіком побудували будинок. Зараз тут живе її онука Ірина. Збудувалися довго, хата наша шлаку, це відходи від спалювання вугілля, які от дідок працював на кочегару. Бабця розповідала, закладали фундамент. У бабці ще з тих часів польських залишилися, були польські мідяки, гроші. Це на щастя, в кожен кут хати кидали. Це десь воно там у нас може років через 200 археологи знайдуть ці злоті. Ольга Бойко каже, її секрет довголіття – це молитва. Треба сидіти молити, моліться, молитва, то і все. І вам Бог допоможе, якби будете з Богом, і Бог буде з вами. Леся Продоус, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.